попередній сесії перед Новим роком, що в нас виникла ситуація із заборгованістю по заробітній платі по місцевим адміністраціям. Буквально 4 дні назад була проведена бюджетна комісія Машівської ради, і на цій комісії адміністрація просить виділити їм на забезпечення оплати праці 1 100 000 гривень. З районного бюджету. От я хотів би зрозуміти, ми зараз говоримо про те, що у нас там є сумасшедші вільні залишки, таке за інше. Або інше питання. Ми не використовуємо ці кошти на дороги, ми не використовуємо ці кошти на заклади, які фінансуватися з місцевого бюджету, а ми використовуємо ці кошти на оплату плати адміністрації. Я для себе розумію так, якщо президент в цьому році встановив, що, наприклад, в Машинському районі повинно бути там 70 одиниць штатного розпису, обласна адміністрація спускає на низи і доводить їм до відома, що у вас повинно бути 70 штатних одиниць. Для забезпечення функціонування повинно бути виділено там 6 мільйонів гривень заробітних платежів. Фонду оплати праці. Правильно? Правильно. Сьогодні є сюжет Дмитровська заборгованість за січень місяць. І, будь ласка, мені, якщо район виділить 1 100 000 гривень на заробітну плату адміністрації, ці кошти будуть повернуті чи не будуть повернуті? Така ситуація є тільки в Машинському районі чи в багатьох інших районах.